Вітаю! Ви дивитесь новини на відкритому. В студії Альона Грибельник. І про основні події середи дивіться просто зараз. Парковка замість дерев. У Дніпрі біля цирку знищили 8 блакитних ялин. Посварилися через дорогу. У Дніпрі мешканці двох багатоповерхівок не можуть вирішити, перекривати під'їзд до їхніх будинків чи ні. У Дніпрі стартував відкритий чемпіонат міста з кінного спорту. У змаганнях беруть участь 64 спортсмени. Сонячне затемнення, потоки Персеїд та Сузір'я. У Дніпрі завершують реконструкцію планетарію. Тепер про це та інше більш детально. У Дніпрі біля цирку спиляли 8 блакитних ялинок. Вони заважали забудовнику облаштувати нову парковку. Активісти та міська рада звернулися до поліції, а владці ще й вимагають відшкодувати збитки. Подробиці у Вікторії Вахрушиної. Компанія, що зводить торгівельний центр біля цирку, вирубала 8 блакитних ялинок, щоб облаштувати парковку. Ці дерева охороняються законом і занесені до Червоної книги України. Активісти обурені знищенням рідкісних насаджень. Ми передали документи в правоохоронні органи, вони будуть розбиратися і давати оцінку розвитку подій. До правоохоронців вже звернулася і міська рада. Там наголошують, на вирубку дерев не давали жодних дозволів. Єдиний документ – рішення виконкому про благоустрій території по вулиці Січеславська набережна в районі будинку номер 33. Але воно не передбачає знищення дерев. Наголошуємо, що зазначене рішення виконкому не дає жодних повноважень щодо видалення дерев. Це легко перевірити, бо всі рішення про надання дозволу на спилювання або заміну зелених насаджень містять відновлювальну вартість або кількість дерев, що має бути висаджена замість видалених. На місці вирубки дерев вже побували слідчі. Поліція обіцяє розібратися в ситуації. А міська рада вимагає, щоб компанія, яка знищила рідкісні дерева, ще й відшкодувала їхню вартість. А це майже 1,5 мільйона гривень. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Сусіди багатоповерхівок посварилися через дорогу. Конфлікт розгорівся в одному зі спальних районів Дніпра. Проїзд між двома будинками перегороджують бетонні блоки. Мешканці одного будинку хочуть їх прибрати, іншого категорично проти. У ситуації розбиралася Лідія Дмитрашко. У Дніпрі мешканці двох багатоповерхівок не можуть поділити дорогу. Вона пролягає вздовж будинка по вулиці Моніторній, 10, і веде до нового житлового комплексу «Багряні вітрила». Проїзд між будівлями перегороджують бетонні блоки. Власники квартир у новобудові хочуть їх демонтувати. Кажуть, це один з під'їздів до їхнього житла. Якщо подивитися по усіх генпланах, в нас тут є дорога. І вона також є на усіх Google-картах. І якщо якась ситуація складається, то саме ці карти і GPS-навігатор підказує, куди їхати. Якщо в нас їде карета швидкої допомоги, у нас також є у будинку і малі діти, і літні люди. Тобто карета швидкої допомоги не може проїхати. Мешканці сусідньої багатоповерхівки проти знесення блоків. Кажуть, їх встановили 12 років тому задля безпеки пішоходів. Ці блоки були встановлені у 2008 році Ленінським райсполкомом, після того, як тут був збит дитина. Конфлікт між людьми розгорівся, коли розпочався демонтаж бетонних блоків. Мешканці будинку по Моніторній, 10, аргументують свій протест тим, що дорога біля дому занадто вузька для проїзду автівок. Лише 3,5 метри, а згідно норм має бути 5. До того ж, побоюються, що активний трафік зруйнує інженерні мережі під дорогою. Ця труба, вона пластикова і вона закладена у пісок без додаткового бетонного коробу, без укріплення. Так само на цій дільниці прокладена труба газова. Про це є помітка на нашому фасаді будинку. І тут неподалік проходять люки наші горводоканалу, наша прибудинкова каналізація. Тобто саме на цій дільниці ніколи в житті не було проїжджої частини. В інспекції з питань благоустрою міськради запевняють, дорога – проїжджа частина, а не прибудинкова територія. Бетонні блоки – незаконні. Жителі дому по вулиці Гідропаркова, 13, написали жалобу на мера, о том, что перекрыт проезд, а там действительно проезжая часть. Вот. И, соответственно, мы, инспекция по благоустройству, о исполнении закона,
обязаны эти блоки были убрать. Жителі будинку по Моніторній 10 вийшли на протести і цього разу завадили демонтажу. Проте сусіди так і не порозумілися, тож доля бетонних блоків поки не визначена. Лідія Дмитрашко, Кристина Малікова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Загибель риби у річці Самара. Під Павлоградом масово гине риба. Навіть щуки і карасі, які здатні виживати в досить забрудненій воді. Це помітили місцеві мешканці. Екологічний моніторинг показав, вода у річці Самара дійсно дуже забруднена. У водоймі перевищені показники каламутності, мінералізації, солоності та занизький рівень кисню. Із тих показників, які ще зафіксували, це є такий показник, як каламутність, тобто зваження речовини в воді, він у Самарі дуже високий. По суті справи, цей показник також нам демонструє цвітіння, тобто евтрофікацію. Коли розмножується ціанобактерії, звісно, вода стає менш прозорою і більша кількість, ну тобто не прозора через розмноження цих мікроскопічних водоростей та бактерій. На підвищення зарплат медикам виділили майже 7,5 мільярда гривень. Таке рішення сьогодні ухвалили на засіданні уряду. З вересня зарплати медичним працівникам обіцяють підвищити на 25-75%. Гроші виділяють з фонду боротьби з коронавірусом. Воно стосується підвищення заробітної плати у лікарів на 70% від тарифної сітки, це, якщо ми говоримо в абсолютних цифрах, це близько на 3,5 тисячі гривень. Середнього медичного персоналу на 50% від мінімальної заробітної плати, це близько 2,5 тисяч гривень. І молодшого середнього персоналу, тобто наших санітарок, санітарів, які працюють в лікарнях, на 25% від мінімальної заробітної плати. Це близько 1250 гривень. Основні послуги в один клік. Дніпропетровський регіональний сервісний центр МВС переводить найбільш затребувані послуги в режим онлайн. Дистанційно можна замовити довідку про несудимість. Вона може знадобитися при працевлаштуванні чи для оформлення візи. Крім того, можна стати в електронну чергу та зареєструвати особистий кабінет водія. Без авторизації та не виходячи з дому, підготуватися до теоретичного екзамену з правил дорожнього руху. Онлайн можна замовити документи на обмін або відновлення водійського посвідчення. З початку року таким сервісом скористалися вже 16 тисяч кермувальників області. На сьогодні справді державні послуги переходять на такий новий етап, на новий рівень якості, для того, щоб мінімізувати спілкування відвідувачів з нашими адміністраторами. Тому більшість послуг ми намагаємося перевести в онлайн-режим. Це, ну, насамперед спрощує процедуру надання послуг, мінімізує витрати часу і зусилля клієнтів сервісних центрів і робить ці найпопулярніші послуги більш доступними. Подати документи онлайн мають нагоду і ті, хто бажає побратися. Жодних черг та паперової тяганини. Молодята самостійно обирають зручний час, дату і місце проведення церемонії. Це не тільки полегшує життя суджених, а ще й прискорює роботу органів РАЦів. Для того, щоб подати заявку, необхідно мати електронну пошту, мати електронний цифровий підпис, зайти на ветпортал та додати скановані копії документів, там перелік є, який необхідно додати копії, і заявка подана, людина повідомляється про її виконання, про перебіг і розгляд. На спортивній арені «Коні» у Дніпрі стартував відкритий чемпіонат міста з кінного спорту. Він зібрав 64 учасники. Протягом 3 днів на кіноспортивній базі Дніпра вони розіграють медалі у кількох видах програми. Про стартовий день турніру більше знає наш В'ячеслав Куліш.
Виїздка – перший вид програми, в якому змагалися учасники відкритого чемпіонату Дніпра з кіноспорту. На полі один із фаворитів турніру – 15-річний Данило Коновалов. Після послаблення карантину юний спортсмен вже виграв кілька всеукраїнських турнірів. Проте сам відзначає, ще не набрав ідеальної спортивної форми. Много роботи треба проделати, щоб було все ідеально. На цьому турнірі я можу попасти в команду на чемпіонат України. Ось цей чотириногий друг за прізвиськом Лорейна – вірний друг і супутник Данили в усіх перемогах спортсмена. Щодня вони разом тренуються і розуміють один одного майже з півслова. 14-річна Софія тренується 4 роки. Каже, закохана у цей спорт. Але після тривалої перерви важко настроїтися на змагання. Перший старт, да, завжди складно. Після карантину ми всі розслабились на 3 місяці, навіть більше. Расслабились, лошади тоже расслабились. И вот первый старт было тяжело собрать себя, собрать лошадку, потому что от тебя и от лошадки требуют определенные элементы, определенные действия. И тебе нужно максимально красиво, максимально правильно это показать на старте. Не менше уваги в кіному спорті приділяють і зовнішньому вигляду спортсменів та їх напарників. Він має бути бездоганним, говорять наїздники. Всадник на соревнования должен выглядеть опрятно. То есть белые бриджи, белая рубашечка, вот такой вот пластрон с брошечкой или без, у кого как. И пиджачок, ну у нас он называется редингот. Шишечки заплетаем, все как положено. И у себя вот тоже у нас шишечки свои сзади, так что готовимся. Щоб красиво і суддям було приємно, і тобі самому. У перший день кінних змаганнях взяли участь 24 наїздники. Свою майстерність і взаєморозуміння з конем вони демонстрували шестихвилинним виступом. А ще судді оцінювали елегантність та чистоту виконання окремих елементів виїздки. В першу чергу йдуть бали за виконання елемента. Тобто, там, допустим, ашка прибавлена рис. Это все расписано. То есть ты должен от буквы до буквы прибавить. И то есть за это судья ставит оценку, как выполнил элемент всадник. Відкритий чемпіонат міста з кіноспорту проходитиме 3 дні. Загалом участь у змаганнях беруть 60 вершників. Переможці визначатимуть в командному і особистому заліках. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Королева спорту повернулася на бігову доріжку. У Дніпрі пройшов перший після послаблення карантину чемпіонат Дніпра серед молоді з легкої атлетики. Змагання відбулися на стадіонах «Славутич» і спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 3. В якій спортивній формі зараз дніпровські легкоатлети, дізнавались наші журналісти. 15-річна Дарина Дорошенко впевнено долає перешкоди і першою фінішує на дистанції 300 метрів із бар'єрами. Її переможний результат – 52,6 секунди. Чемпіонка каже, у цій дисципліні легкоатлетичної програми насамперед важлива техніка подолання перешкод. Було тяжко, зацепила бар'єр, але сподіваюся на нормальний результат. Головне в цій дистанції – добре обробляти бар'єр. Тому що якщо зупиняється, то час уходить, тому головна техніка. На спринтерській дистанції 200 метрів серед жінок перемогла вже досвідчена 21-річна Валентина Клименко. На фініші спортсменка зізнається, після тривалої перерви важко відновлювати фізичну форму. Форму входити важко, тому що, щоб війти в неї, треба дуже багато працювати. Я завжди викладаюся на всі 100. Я тренувалася під час карантину, я уїжджала на збори, тренувалася на піску, по полю, по щебню, де були, скажімо так, моменти, де були умови, де були можливості, там я і тренувалася. Другою на дистанції 200 метрів фінішувала юна Марія Кібесі з Кривого Рогу. Дівчина розповідає, в легку атлетику прийшла з танцполу. Займалася танцями, а потім якось мене помітила вчитель фізкультури і сказала, от соревновання буде між школами. Ну, я прийшла, мене помітив тренер по легкій атлетиці. Сказала, приходи на соревнования на следующий день. Сразу же пришла на соревнования, выиграла. У чоловіків на 200-метрівці кращий результат – 22,8 секунди – показав Владлен Василенко. Хлопець каже, аби не втратити фізичну форму, довелося тренуватись навіть на асфальті. Перший старт в сезоні, плюс по такій дорожці, трудновато було дуже. А так, в принципі, з виходу з карантину на цей результат і розраховував. На 3 місяці ми вилетіли з дорожки, прийшлося тренуватися то на асфальті, то на землі.
поэтому войти в режим трудно очень. Всеукраїнські легкоатлетичні старти відбудуться вже на початку серпня. Проте через карантин, констатують тренери, рівень підготовки дніпровських спортсменів залишає бажати кращого. Общее впечатление такое, конечно, уровень результатов понизился. Не сильно, но понизился. Но радует то, что почти все спортсмены, которые стремятся к высоким результатам, они остались. Серія всеукраїнських легкоатлетичних змагань серед юнаків, юніорів і дорослих спортсменів стартує з 5 серпня. Перший з них – молодіжний командний чемпіонат України – пройде у Луцьку. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі відбулася прем'єра українського дитячого музичного фільму «Дронені мандрони». Головний герой – 11-річний хлопець, який мріє про навчання в IT-компанії, але батьки відправляють його до дитячого табору. Там він знаходить нових друзів та відкриває для себе новий світ. Дитячі посмішки, майстер-клас та попкорн. У Дніпрі пройшла прем'єра дитячого кіномюзиклу «Дронені мандрони». Показ був безкоштовним, але попередньо потрібно було зареєструватися. Загалом місця забронювали майже 200 маленьких глядачів. Через карантинні обмеження стрічку вони переглядали у кількох залах. Я б хотіла побачити в фільмі, як діти дружать, як вони вместе грають. Как они ссорятся. Хочу увидеть, как дети играют, как им весело. Ідея дитячого мюзиклу з'явилася випадково, а назва фільму «Дронені мандрони» – це гра слів від прізвиська головного героя та просторічного слова, що означає «балачки», розповідає один з продюсерів та автор ідеї. Каже, хотіли показати, що і без сучасних гаджетів діти можуть весело і з користю проводити дозвілля. Ця ідея фільму виникла ще 2 роки тому, коли у нас був початок фестивалю, ми зібрали тут Харківську область, Дніпропетровську і проводили в таборі. І тоді вирішили, що треба зняти фільм про це. Ідея виникла, щоб це були айтішні діти, щоб в них забрали мобільні телефони, і вони займалися, хтось вибрав танці, хтось народну творчість. Ну, основою, звісно, Петриківка стала. У мюзиклі 8 героїв. На кожну роль претендували по 50 дітей. Головну отримав 12-річний харків'янин Степан Кравець. В кіно він знімався вперше, але має театральний досвід. Розповідає, зйомки починалися зранку і тривали до самого вечора. Найбільше, каже юний актор, йому сподобалося працювати у команді. К нам в театр прийшли люди і сказали, що в Харкові знімають кіно. І хто хоче, може подати заявку. Я записав відео о собі і подав заявку. Потом через время нам сказали результаты, и я, оказывается, пошел во второй тур. Второй тур это было уже вживую, мы пришли, нужно было рассказать о себе, прочитать стих на украинском, ну и почитать сценарий. Картину зняли торік. Основними локаціями стали Мала Петриківка та дитячий табір під Харковом. А змонтували кіномюзикл вже цієї зими. Найскладнішим, говорить режисерка фільму, було організувати робочий графік маленьких акторів. Саме головна складність – це графік, який ми повинні соблюдати. Тобто у нас 6-разове питання було у дітвори. Вони 2 години працюють. Перерыв, 2 часа работают перерыв, 2 часа работают перерыв, и это, ну, то есть довольно сложно, если сравнивать с обычными съемками, когда нон-стопом идет, и взрослые актеры могут это выдерживать, с детьми так нельзя, как минимум. Вот, ну, а что касается команды, которая работала актерская, то они все молодцы. Дніпро став першим містом, де пройшла прем'єра українського дитячого мюзиклу. На черзі, кажуть продюсери, Харків та Київ. Щоправда, лише після того, як там запрацюють кінотеатри. Альона Грибельник, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Сонячне затемнення, потоки Персеїд та Сузір'я – вже незабаром можна буде побачити в оновленому планетарії у Дніпрі. До завершення реконструкції залишилося небагато, наголошує керівниця проєкту. Головне – доставити з Європи коштовне обладнання. Через карантинні обмеження кілька місяців це було неможливо. Щойно його змонтують, готуватимуться до відкриття, говорять у планетарії. Що новенького готують відвідувачам, дізнавалася Юлія Демченко. Новий вхід, оновлений фасад та сучасні приміщення. Посеред великої зали поки встановлений лише перший експонат планетарію. Це макет Луни, на якому зображені по карті, які існують, моря, кратери.
Вже зараз приміщення планетарію не впізнати. Керівники проєкту реконструкції розповідають, споруду відремонтували не лише всередині. Також укріпили та утеплили стіни, зробили стелю, оновили усі комунікації і пристосували приміщення для людей з обмеженими можливостями. Вдосконалили і купол. Купол у нас намного лучше. Купол стал более правильным с точки зрения эргономики. Купол наклонили на 10 градусов, и у него теперь правильная геометрия. У старого купола была не круглая геометрия, он был яйцевидно-лимоновидной формы. Поэтому, когда мы делали установку новой металлоконструкции для крепления купольного экрана, у нас были свои сложности. Попереду ще процес оформлення зіркового залу, дитячої кімнати для занять та холу. В останньому, кажуть перебудовники, розмістять колекцію історичних експонатів, зокрема, колишнє обладнання планетарію та речі, які пов'язані з космосом. Вже зараз там є скафандр. Перед вами рятівний скафандр «Сокіл». Його використовують під час польоту та під час стикування космічних апаратів. А також цей костюм необхідний астронавтам у надзвичайній ситуації. Утім, найголовніше – це облаштування зіркового залу. Саме тут становлять коштовне обладнання з потужним проєктором. Буде і система, що дозволить створювати будь-які небесні видовища. По периметру купола будуть встановлені проєктори, які будуть створювати картинку на нашому куполі єдиною, акустична система і світова система, яка можна буде управляти, створювати навіть світове шоу. Планетарій відкриють, щойно буде готова зіркова зала, відзначають керівники проєкту реконструкції. Не приховують усі плани, що до цього коригують карантинні обмеження. Отже, зіркові видовища у планетарії обов'язково будуть, от тільки пізніше. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цей час у мене всі новини. Нехай вам щастить. Залишайтесь з «Відкритим», не перемикайте.